IBV International Sakura 2021 – міжнародний чемпіонат з перманентного макіяжу і тату вперше організували в Закарпатті. 24 квітня відбувся півфінал у одному з курортів краю, якому передував відбірковий тур серед майстрів з 4 регіонів країни. Тут у нас працюють спікери. Тут у нас зона чемпіонату. Тут у нас ще модельки чекають. 28 учасників з різних куточків України взяли участь у змаганнях. Закарпаття достойно представила команда з 4 майстринь. Долучилися до чемпіонату 25 спікерів та суддів з 10 регіонів України. Змагання європейського рівня. Організатори – Міжнародна академія QIQ. Мета заходу – перевірити свої сили, знання, навички, передати досвід і спонукати майстрів до розвитку. Такого масштабу і такого рівня чемпіонат проводився вперше. Наші гості були з цілої України. Спікери, судді, організатори, соорганізатори приїхали із 10 регіонів України. Самий дальній – це Харків, Одеса, Дніпро. Так само в нас були номінанти з цілої України. Це не тільки Закарпаття, це весь Захід, це Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Хмельницька, Чернівці, Київ, Дніпро. У нас дуже багато номінантів було з цілої України. Відомі спікери показували свою майстерність. В нас було безліч кушеток, і наші номінанти і гості чемпіонату могли поспостерігати за тим, як працюють відомі майстри. Повірте, це дуже, як кажуть, на вагу золота ці знання, тому що зібрати всіх докупи майстрів з цілої України – це вартує того. 7 номінацій і окреме поле мінування вій – такі підсумки змагань. За підсумками півфіналу чемпіонату відбудуться фінальні змагання у Києві 14-16 травня. Головний приз – квартира в столиці. Варто додати, кошти спонсорів будуть передані на благодійність, зокрема на підтримку онкохворих.